На прямому зв'язку з нами зараз Юрій Соболевський, це перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаємо вас в прямому ефірі. Вітаємо. Вітаю вас, друзі. Пане Юрію, яка зараз обстановка на Херсонщині, чи продовжуються обстріли? Ми розуміємо, що для Херсонщини це не тільки загрози з повітря, тому часто повітряні тривоги не оголошуються, але, наприклад, артилерія чи безпілотники продовжують загрожувати жителям області. Ви абсолютно праві. У нас абсолютно більшість загроз це не пов'язане з повітряною тривогою. У нас працює система оповіщення, вона попереджає людей, коли є загроза із повітря, тому що час від часу ворог обстрілює нас ще й авіабомбами керованими, і ракетні удари. Але більшість атак це саме артилерія, РСЗВ, мінометні обстріли і дрони. Станом на зараз, на жаль, ми вже сьогодні маємо двох людей, які отримали поранення внаслідок ворожої активності. І, на жаль, є інформація попередня, ще дві людини загинули, зараз чекаємо підтвердження вже кінцеве, але попередня така інформація є. Пане Соболевський, а які наслідки ворожих обстрілів, куди найперше цілить ворог? Переважно це житлова забудова, це терористична тактика, вони б'ють по житловим будинкам, як от по приватним будинкам, так і по багатоповерховим будинкам. Об'єкти гуманітарної інфраструктури вони дуже полюбляють обстрілювати. В нас всі лікарні вже були під обстрілами, в Херсоні в тому числі, там деякі там по два десятка разів за ці два роки були під вороженими обстрілами. Так само вони б'ють просто зараз із дронів, скидають вибухівку по цивільному транспорту, по громадському транспорту, палюють за спецтранспортом, це і поліція наша, і ДСНС, швидка допомога, це просто терористи. А що ви маєте на увазі, палюють? Це яким чином відбувається? Розумієте, коли вони з дронів скидають вибухівку по якоїсь цілі, то вони чудово бачать, що саме це за ціль, що там немає військових, немає озброєних людей, навіть якщо немає там військової формі людей. Тобто вони бачать, що це або лікарі, або рятувальники, або взагалі просто цивільні, в тому числі і діти. Але вони такі атаки роблять, тому що, як вони заявляють, росіяни, що на Херсонщині у них немає червоних ліній, є червона зона. Тобто вони вважають законною ціллю все, що вони можуть там знищити. От так вони і працюють. Зважаючи, що завдання ворога – вбити, знищити, зруйнувати, в якому стані зараз інфраструктура на Херсонщині, зокрема, чи будуть люди з теплом? Звичайно, дуже багато пошкоджень. Це стосується багатьох, насправді, об'єктів, як освіти, як і в закладів охорони здоров'я. Звичайно, страждає і критична інфраструктура, енергетична інфраструктура. Зараз звітується комунальне підприємство, військова адміністрація про повну готовність подати людям тепло. Звичайно, є проблемні адреса, є проблемні цілі. Населені пункти невеликі, які там поруч з Дніпром переважно, там де, на жаль, дуже-дуже буде складний опалювальний сезон. Але сподіваємось, що все ж таки він не буде гірше, ніж попередній. Так само були під обстрілами, так само ворог намагався знищити все, що тільки можливо. Але Херсонщина незламна протрималася. Я впевнений, що і в цьому році так само не вдасться їм досягнути мети своєї, зупинити життєдіяльність в наших громадах. А стосовно закликів евакуюватися, наскільки сьогодні наші громадяни на це реагують, особливо от в прифронтових територіальних громадах і тих населених пунктах, які максимально наближені до лінії фронту? На жаль, дуже неактивно реагують, зовсім пасивно, я б навіть сказав. Є програма в евакуації, яку координує обласна військова адміністрація. Там достатньо просто звернутися до будь-якої місцевої адміністрації, або на гарячу лінію військової обласної адміністрації. Допоможуть фахівці організувати виїзд на більш безпечні території. Причому є декілька там варіантів, є програми підтримки гуманітарної. Але люди, які от зараз не залишаються, вони вже прийняли рішення залишатися і далі. Дуже мало звернень на евакуацію, насправді.
А скільки загалом там людей залишається саме в тих районах, які найбільше обстрілюють окупанти? І яким чином, знову ж таки, повертаємося до підготовки до зими, влада допомагає цим людям вижити? Ну, ми говоримо в середньому про 30% в порівнянні до повномасштабного вторгнення, але, ну, звичайно, є більш точні дані по кожній громаді, по кожному населеному пункту, тому що є населені пункти, там, де буквально декілька десятків людей залишились невеликі, а є навпаки там близько 80% в порівнянні до повномасштабного вторгнення люди повернулися. Це не поруч з Дніпром, там, де зовсім інша безпекова ситуація. Щодо підтримки до опалювального сезону, тут була і велика програма грошова допомога людям на придбання твердого палива. Деякі організації благодійні допомагають в населених пунктах, вони безпосередньо привозять альтернативне паливо. Ну і так само гуманітарна комісія при обласної військовій адміністрації займається розподілами далі гуманітарної допомоги, в тому числі там за наявністю генератора, інші засоби, які от можуть допомогти людям пережити цей сезон. Пане Соболевський, дякуємо вам за те, що долучилися. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про оперативну обстановку на Херсонщині.